Здравствуйте, я возле Половской громады. Буду обращаться идти за справкой. Справка, мне надо, что я являюсь действительно пасечником нашей громады. Обычно справка или довідка, или як воно там називається. Просто видають бумажечку, пишуть, що я действительно такий-то, такий-то, і действительно, що така-то, така-то пасіка, в такое-то количество сімей стоїть на такой-то землі, на чиїй вона землі стоїть, і все. От вся справочка. Зараз подивимося, що з цього вийде. Здрасте. Здравствуйте. А підскажіть мені, пожалуйста, Присядьте. у мене документи ось пасічника, мені треба довідка, що я є пасічник. Довідка, що ви є пасічник? Да. Ну, мабуть, у нас у земельників така. У земельників, да? Мені до них, а який кабінет і який етаж, підскажіть, пожалуйста. Подожди, зараз ми перепитаємо мені. Присядьте. Добре утро, Галина. А ви видаєте довідки, що ця людина є пасічником? А хто такі довідки видає? Ну, ось прийшов, як ваше прізвище? Зюзя. Ізюзя, не треба довідку, що він пасічник. Здрасте. Зараз я включу, скажу, що йому. Та я піднімуся. Або підніметься. Я піднімусь, буде проще. Який етаж? Кабінет номер 8, другий етаж. Спасибо. В даний момент поднимаемся до землеупорядника по справочку. Пришли мы в 8 кабинет, ждем здесь люди. Вот так. Трафареточки. Агропромисловая. Справка надо, что я являюсь пасечником. Куда? Ну як куди? Ну просто справка, довідка. Ось як у мого батька є, в комунарі він отримав. Ну, я за комунальку не відповідаю, що Мгм. не давали довідку. Просто, щоб ви розуміли, в сетях, в інтернет-сетях пішли спори. В Київській області в некоторых дають справки, в некоторых областях не дають справки. Спеціально мій отець з'їздив в комунарню, що ви стоять в комунарі, да? Йому комунар дав довідку, що в нього там стоїть 13 чи 14 Я сімей. зрозуміла. От мені У вас таку саму довідку. Таку саму довідку. Паспорт пасіки у вас є? Ви зареєстровані за адресою. Ну, спочатку ви напишете тоді заяву, що ви просите зареєструвати вас по міській раді. Хорошо, а чого я должен реєструватися? Ну, пасіка Ну, ж а є? на основании чего я вам дам? У вас есть паспорт пасеки, вы пасечник. Хорошо, а чого отець мій не зареєстрований в сельсовете, йому довідку давати? Ну, откуда я знаю? Ну що, виходить, для різних людей є різні закони? Причем тут разные люди, разные законы. Или як? Ну от мені просто інтересно. У вас є паспорт Да, пасіки, є. який підтверджує, що ви пасічник. Да, Ну, ну, і все. у вас є паспорт пасіки, який підтверджує, що Що ви є, власне, є да, пасічником. Да. Ну, нащо вам довідка? Так мені довідка треба для того, Куда? щоб просто довідка, щоб була отут в Куда? документах. Ось дивіться, У вас паспорт Я вам пасіки об'ясню. є, ви ось я пчол пасічник. перевозю. Ось, перевозю я, допустим, пчол. Я беру документ. Ось, для перевозки пчол. Надо- Держслужба Да, дає. надо, допустим, комусь предоставити, так як ви просили тоді в мене з перевірками. Я предоставив паспорт. А тепер мені треба довідка. І все. Що я є. Зареєструйтеся по місту Пологу, що ви є пасічником. На основанні з журналу, що про реєстрацію пасік дамо вам цю довідку. Ви ж не зареєстровані по міській раді. Ні, і не хочу. Ну, от кажу, як є. І не хочу реєструватися. Ну, а як я вам довідку дам? У вас є паспорт пасіки, який ще Хорошо, раз наголошую. чого? Паспорт пасіки підтверджує, що ви є пасічником. Да. Ну, на що вам ще довідка? Мені треба просто довідка. Бумажку на бумажку? Да. І все. Обична довідка. Так як у мого батька. Він не зареєстрований ніде. У нього на самом деле в машині валяється тільки оцей ветпаспорт. Він приїхав в сельсовет в свій.
Отак положив паспорт, відкрили ветпаспорт, і з цього ж кількості сімей записали йому в довідку. І сказали, ця довідка дійсно 2 роки. На Все. основанні якого законодавства видана ця довідка? Не знаю, довідка. Об'ясніть, а чого так? Органи місцевого самоврядування повинні діяти лише в межах закону. Так а що так виходить? І в Ви Києві... хочете сказати, щоб я дала оцінку Константинівській сільській раді? Ні, я хочу сказати, мені цікаво, чого робиться все по-разному везде. Оцю оцінку дайте мені, якщо А можете. я закони пишу. Хорошо, де в законі написано, що ви повинні мені видати довідку, тоді, коли я зареєструюсь у вас там десь в папочці. Де це написано? А я взагалі не зобов'язана видавати вам цю довідку. Законодавством не передбачено Хорошо. видача таких довідок. Хорошо, давайте тоді не так зробимо. Давайте я тоді тут заставляти заяву і реєструвати, або там, де Ми не при... реєструємо заяви. Значить, мені туди написати просто заяву, да, я такий-то, такий-то, мешканець, да, без міста, приписки. Моя пасіка знаходиться теж без приписки. Так як у нас таке государство, да? Так писати мені. Я прошу довідку, що я дійсно є власником цієї пасіки. Так мені Ну, у написати? вас в паспорті пасіки стоїть вулиця, Так. яка... І я получаю ответ в течение 10 дней, правильно? Правильно. Все. Спасибо. І це ми общались з Оленою Володимировною. Дякую. Давайте я, наверное, вам заяву напишу. Мы ее зарегистрируем. И лучше я в письменном виде получу ответ. Присядьте. Василівна, Оля Володимирівна питає, чи заставили мені оці додатки, чи спеціально буде питання. Писати на міську голову? Міському голові Мгм. пишете Коноваленку ЮА. А я вже написав ю.коноваленку. Ну, хай буде так, можна і так. Далі ваше прізвище, ім'я по батьку, які повні. Все, понял. Домашня адреса, Немає. в смислі. Без приписки. Скажіть, так, а куди ми будемо вам повідомляти? На телефон. Я приїду, заберу. Взагалі ми без вашої адреси не маємо права прийняти від вас заяву. Хорошо, значить, я Скажіть указую. яку-небудь заяву, адресу. Значить, я зараз укажу, що адреса жінки. І укажу, Покажете що яку-небудь адресу, так? я у себе указую номер телефона. Ні, ви вказуєте і номер телефона нам, і адресу. Та й те вказуєте. Ну, звісно. Вказуєте жінку, яку ви бажаєте. Ну я ж не можу ж отримати кусочок землі, щоб почати строїтися. Чого і приписки немає. Некоторым по 2 плана рядом дают, некоторым вообще ничего не дают. Так. Так, заява далі. Мобільний телефон написали? Свій, да. Так. Дата, підпис. Не. Я сейчас укажу точно номер від паспорта. Ну, щоб не було ніяких вже вопросов, правильно? Кількості. 50 бджолиних. Так, дата сьогодні у нас 1 лютого. перша. Вам здоров'я. Того 2021. А ще підскажіть, це мені знову до Турійської прийдеться вертатися, да? По поводу. Та хотілося б узнати, коли генплан буде іменно на село Нова Федорівка. По поводу генплану взагалі-то звертається до архітектора Юрій Олексійович Балін. Ага. Зареєструвати можна?
Давайте я вам от серію зараз вам віддам, що я вас взяла. Зачем? Люди все побачать в Ютубі, що дійсно ви взяли. Дивіться, як ви скажете. Та у нас просто спор в інтернеті, розумієте? Некоторим дають ці довідки, а некоторим не дають. Ліна, зареєструй, пожалуйста. Все, дякую вам. Зараз разом підемо узнаємо, чи генплан села робиться на Новофедоровку, чи не робиться. Бо без генплана не взяти ті земельні участки, які якби під застройку. Ті, що під ОСГ земля, можна брати без генплана. А ті, що іменно йдуть під застройку, бо я ж все-таки хочу, може, щось построїти там, або щось зробити, треба обов'язково генплан. Я хотів узнати, генплан села на Новофедоровку робиться, не робиться, на яке там? Новофедоровку? А буде взагалі робитися? Генплана я не можу взяти, а треба брати на окраїні села, щоб пчоли ж нікого не кусали. Понятно. Ясно, хорошо, спасибо. Ну в цьому году навряд ли, да? Будем стараться, може по уточненню. Сейчас бюджет просто. Та щоб я вас не тривожив, коли мені підійти? Через Ну, даже если вони приймуть, Місяця то поки три. ми зробимо туди-сюди, це Півгода десь? да. год. Село ж не проходить експертизу. Ну, да. А якщо денег дадуть, то в цьому году реально. На осінь Да, обратиться, тому що да? якщо городський він експертизу проходить, експертизу ждать це півгода, як мінімум. Точно бюджету десь буде. А село не проходить експертизу. Все, хорошо, спасибо. Значить, полугодие. Значит, лучше тогда с осени обратиться и все. Все, выяснили. Получается, денежка виділиться і буде делаться генплан села. Можна буде взяти якийсь кусочок землі під застройку. В принципі, нормально. Вот так вот. Ну, будемо ждать, будемо надіятися. Думаю, все буде в наших силах. Все, і ждемо ответа від нашої громади по поводу заяви.